У Малиновському районному суді знову перенесли засідання у справі вбивства тайбоксера Сергія Лащенка. До суду вкотре не з'явився перекладач. Колегія суддів зазначила, що зверталася з офіційним запитом до бюро перекладів, але не отримала відповіді. Прокурор висловила думку, що Гасанов розуміє російську, адже розмовляє нею із своїм адвокатом. Проте, згідно з чинним законодавством, розгляд справи без перекладача вважається прямим порушенням прав людини. Судом неодноразово направлялися ухвали щодо залучення перекладача, однак навіть відповіді немає. У зв'язку з тим я заявила клопотання про повторне направлення ухвал, а ми з нашого боку вже будемо приймати заходи реагування щодо невиконання рішення суду. Це емоціональна сторона цього діла, вона теж має місце, тим більше потерпівші, які є, які страждають і будуть страждати всю життя. По поводу лишения очень важного и родного человека в их жизни, я считаю, что такое поведение стороны защиты, а именно затягивание процесса, именно они обязаны предоставить переводчика и обеспечить его явку в процесс, я считаю, что это является недопустимым. Я считаю, что суд должен применить все меры, точно так же, как и прокурор, для того, чтобы наконец-то начало рассматриваться это дело и осуществляться правосудие. Колегія суддів вирішила повторно звернутися до бюро перекладів, а також до посольства Азербайджану в Україні та Міністерства юстиції з метою забезпечення присутності перекладача на наступних засіданнях. У 2015 році чемпіона Європи з муай-тай застрелили в єврейській лікарні. Підозрюваного Бабека Гасанова затримали на території Російської Федерації і екстрадували до України.